Старий, добре відомий практично кожному мукачівцю басейн Дю США. Ще того року в аналогічний період тут було чимало людей. Близько 70% з яких – це були пенсіонери, адже тут були доволі демократичні ціни. Зараз, як бачимо, басейн не працює. Раніше в басейні на території Дю США мали змогу оздоровлюватися люди, які перенесли інфаркт з проблемами опорно-рухового апарату, шкірними захворюваннями. Від малого до великого щодня тут було чимало відпочивальників. Не працює з тих міркувань, що, я так думаю, що відсутнє фінансування. Якщо брати і аналізувати бюджет цього року, а саме по дитячій спортивній школі, то можна сказати одне. При бюджеті освіти 320 мільйонів, Дю США отримало 3 мільйони 223 тисячі. Це мізер. А якщо брати в цифрах, це 0,1%, який повинен забезпечувати всю видаткову частину цього об'єкту. Велика частина з цієї суми йшла на заробітну плату працівникам. Крім цього, на оплату електроенергії та профілактичні роботи, каже Іван Білащинець. За його словами, ремонт в басейні протягом останніх років не робили. І все це не випадково. Це все наводить на думку, що це є спеціально зроблено для того, щоб десь мешканці забули за цей об'єкт. Він просто буде приватизований тим чи іншим олігархом, або місцевим, або не місцевим. І ми просто забудемо і будемо платити не ті 15-20 гривень, а будемо платити по всі 100. Так думають і люди, які раніше відпочивали та оздоровлювалися з родинами в цьому басейні. Кажуть, дуже прикро, що сьогодні їх позбавили такої можливості. Там нема ніяких таких недоліків, щоб цей басейн не працював. Він мусить працювати. І люди, якщо ми попросимо оргкомітет міста Мукачева, обов'язково зберуть людей, які зроблять цей ремонт. Це йде зараз розвал для того, щоб удешевити і продати цей об'єкт. На сьогоднішній день, як бачимо, культура вбивається у місті, спорт вбивається у місті. Що буде з нашого міста, я не знаю. До мукачівських цілющих вод приїздили люди не тільки із Закарпаття, також з багатьох куточків України. Вони не вірять в те, що коштів у бюджеті міста немає. Я не вірю, що це якийсь невероятний бюджет, щоб зробити там хоча б елементарний ремонт. Люди навіть довольствувалися тим, що було. Було нормально. Да, може бути, це був якийсь ще варіант Совєтського Союзу, але їх устраивало. Потому что это действительно их здоровье, у них нет никаких возможностей. Ходили каждый год, я думала, ну вот что-то изменится. Мы приходили, снова это все расстилали. Ну какая разница, все равно вода лечит. Люди кажуть, якщо раніше платили 10-15 гривень за відпочинок у басейні протягом цілого дня, то тепер доводиться віддавати чималу частину пенсії в подібних місцях області. Бо зміцнювати власне здоров'я потрібно. Запустити воду – це що, велика проблема? Це просто сором якийсь для керівників нашого міста. У Берегові один раз я собі дозволила таку розкіш – 350 гривень, ну а доїхати. Получається, що ну півпенсії треба потратити, щоб один раз насолодитися водою. Чи почують обурених громадян мукачівські чиновники, покаже час. Та люди дуже сподіваються, що роботу басейну відновлять. Адже це чи не єдине місце в Мукачеві, де оздоровлення справді доступне.